що робити далі, що казати, а чого в жодному випадку не казати і не робити, і повернулись додому. Але ж ви могли сказати, що це ви зробили, але пояснити чому, ви захищали свою дитину. Я не могла сказати про те, що вони зробили. Так чи так, життя Ульки було б зіпсоване. Ми у маленькому містечку живемо. Їхати нам звідти нема куди. І через рік, і через п'ять за нею ходила б ця історія із зґвалтуванням. А Улька мала хлопця, заміж збиралась. Я не могла сказати, що там сталося. І знаєте, як все вдало склалося. Улька зазнала такого сильного стресу, що мама ледве вивела її з того стану. Боже, як по-дурному це звучить. Улька забула все, що сталося за останню добу. Згодом вона згадала окремі хвилини, як ми змиваємо кров з топірця під краном, як бабуся миє її в гарячій воді. Вона не знає правди. Невже таке буває? Ще й не таке буває. Вона думає, що в неї провал пам'яті, бо все сталося на її очах. Як з цим жити? Я читала у якогось психолога, що психіка викидає захисну парасолю. Не пам'ятати. А з цим жити можна? З чим? З вашим знанням. Та живу ж. А що, як вона згадає? Уже не згадає. Стільки років минуло. Улька закінчила факультет готельного бізнесу і туризму. Вийшла заміж за того хлопця, народила донечку. Має хорошу роботу. Хіба воно того не варте? Думки мої розбіглися. Порожня голова на плечах. Але ж до чого тоді це визначення – з метою заволодіння матеріальними цінностями, чи з метою пограбування, забула. Один з них того дня отримав велику премію, що її відзначали. А вбивство у підсобці гастроному? Ви і його взяли на себе? Підозра лягла на одну людину, але бракувало доказів. Згодом цей випадок сплив на поверхню, там теж знаряддям вбивства був топірець для розділки м'яса, і мені запропонували взяти це на себе. Довго розповідати, хто і що, та й не збираюсь цього робити. Пообіцяли підтримувати мою сім'ю фінансово, мовляв, де два злочини, там і третій. Не набагато більше за усе разом дадуть. Я сказала не потім, а зараз всю суму одразу. Хто б заробив Ульці на навчання? Мене з кожною хвилиною все більше боліла голова. Іро, покажіть мені фото вашої доньки. Уля має мамині очі, подібна на неї, як дві краплі води. Поруч молодий чоловік, ямки на щоках, маленька дівчинка із двома мацюпенькими хвостиками, схопленими кольоровими гумками. Бачиш, Ірина дивилась на своїх, непомітно перейшовши на ти. Ось який у неї справжній погляд, теплосонячний, гречаний мед. Вона згадає, кажу їй, вона згадає. Згадай, Ірино, але це буде дуже і дуже нескоро. Ну що? Жінка у формі усміхалася, пригощаючи мене чаєм з печивом до кави. Перш ніж будете писати про те, що тут бачили і чули, зважте й на мою інформацію. 95% засуджених мають свою легенду про вчинений злочин. Можемо піти у спецчастину і взяти особову справу на будь-яку з жінок. Почитаєте копії вироків і порівняйте з тим, що вони вам про себе наговорили. Мене неприємно шкрябнув награно іронічний тон, і це жартівливе ім'я, яким Анька вже не раз називала Сашка. Ніколи б мої малі спокійно не сприймали його присутність у моєму житті. «Нормально», – відповіла я. «А Яська де гуляє?» «А Яська зі своїм?» Тон такий самий зневажливий.
Щось у його просторі гуло і свистіло. Він: «Зараз я вимкну чайник». «Для чого я позвонила?» «Щось сталося?» Він без сумніву перестрашився. «Навіть на листи не завжди відповідаю, а тут дзвоню». «Все добре. Я подумала, чи все гаразд із тобою?» «У нього все було як завжди. А мені не варто було телефонувати. Це я від безсилля і самотності таку дурницю утнула». Далекі дерева за вікном стоять по пояс у сивому ранковому тумані. Потягнула на себе одну половинку вікна, другу впустила свіже повітря. Воно ринуло потоком з усіма осінніми пахощами, вологої землі, прілого опалого листя, гіркотою дрібних, усіяних дощовими краплями хризантем. Над чорним стовбуром дерева за вікном листя досі зберігає колір стиглої зелені. Давно за цим деревом спостерігаю. Воно тримається самотньо, живе за своїми законами. Навесні, коли усі сусіди уже у листі, лише починає неспішно укриватися великими міцними бруньками. І тепер виглядає диваком на тлі жовтомідних дерев через дорогу. Воно довго пручатиметься осені. Я знаю, аж поки одного дня не втратить усе і стоятиме у ставочку опалого листя, як у вчорашній, забутій на землі, власній тіні. Чоловіча сорочка лежала на самому споді плетеного кошика на білизну. Звідки у нас вдома чоловіча сорочка? Я її не одразу впізнала. Але, побачивши велику пляму, рожеву на блакитному, згадала. Пізній літній вечір, ми танцюємо із Сашком під Коулмена Хопкінса, під його неймовірний саксофон, і дуріємо, немов старшокласники. Дзвонить Марта. Вона завжди невчасно вдирається у мій день зі своїм ліниво-безтурботним: «Що робиш, Мася?» Сашко чує її голос у слухавці, каже мені стиха: «Скажи, скажи, що робиш?» І я вимикаю мобілку. Ми залили тоді сорочку вином і трохи диван. Я принесла свою улюблену домашню футболку на 2 розміри більшу. І ось лежить його сорочка, яку я пообіцяла випрати. Незбагненні, несподівані вчинки часом робить жінка. Я піднесла сорочку до обличчя, понюхала її, горло стиснула, стояла, розхитуючись біля входу у ванну кімнату, і ревіла в сорочку, яка зберігала запах мого мужчини, яка пам'ятала той вечір, наші дотики, погляди, сміх, обіцянки, яких ми так і не виконали. Кімпінський прийшов з батареєю пляшок шампанського, чорносливом в шоколаді та активістами громадської приймальні, такими ж міцними дідуганами. «Дозвольте», – почав виставляти все на підвіконня, – «маленька перерва. У нас сьогодні свято, чергова річниця утворення громадської приймальні. Наші пожвавішали, передають одне одному одноразові склянки, відкорковують пляшки з сухим веселим звуком. Шарварок, спогади, регіт. Ти диви, скільки активності у цих сивочолих огрядних чоловіках. І як вони вміють жити за принципом «усьому свій час». «Чому у вас очі сумні?» – нахиляється до мене Кімпінський. «Та ні, все гаразд. Щось тут не те». Вірка зосереджено тримає себе за кінчик носа. «Щось не складається. Ну, подвійне вбивство. Ну, за обтяжувальних обставин. Але ж пожиттєве ув'язнення? Якось це занадто. Щось вона тобі не договорює?» «Вірко, вона мені взагалі нічого б не розповіла, якби я не витягнула з неї. А може вона психолог хороший?»
вже після того, як прочитала мій репортаж. Репортаж із життя колонії вийшов звичайним, без відкриттів. Ось тут, мовляв, окремий блок для довічників, два десятки жінок, півсотні вбивств на усіх. Тут вони їдять, сплять, працюють, тут читають, листи пишуть. Ось Марина, ось Ірина, ось Ольга. У кожної своя історія. Що було писати про Ірину після нашої розмови? А якщо не писати, то як їй допомогти, якщо вона сама собі не може допомогти? Заспокоїтись і жити далі? Ніби нічого й не було? Роби поправку на можливу похибку, знову Вірка до мене. У неї тепер єдиний шлях – писати апеляцію. Вона її може писати через 20 років ув'язнення, як усі пожиттєвики. Олено, хай там як, вона сама обрала свій шлях, не втручайся. Не в усі несправедливості варто втручатися. Можливо, вона свою карму відпрацьовує, чи своїх попередників, а ти пхаєшся, куди тебе не кличуть. І через паузу, ніби нічого й не було. То що, увечері до мене? До кінця робочого дня я написала статтю про те, що ув'язненим на довічний термін закон дозволяє просити помилування через 20 років, проведених за ґратами. Але жінки у колонії поводяться по-різному. Дехто з них заслуговує на достроковий розгляд апеляції. Бодай одна з тих 20 жінок, що живуть без права на звільнення, перед Богом і людьми має таке право. Бо ж спокута може бути коротшою за життя, а може й довшою. І тоді оплачувати рахунки доведеться іншим, хто прийде після. Від суспільства, яке відмовилось від смертної кари, варто чекати подальшого кроку. Змінити порядок дострокового звільнення довічників, дати їм можливість не чекати 20 років, аби написати апеляцію. Для декого у цій поправці порятунок, навіть якщо йдеться про одне єдине життя. Хіба результат того не вартий? Пожежа. Ні, увечері я до Вірки, ми вже домовились. На тому кінці мовчання. Ти мене уникаєш? Ні, Сашко. Треба нарешті поговорити по-людськи. Добре, завтра. Точно? Після роботи. Я заїду за тобою. Старий дерев'яний стіл на Вірчиному подвір'ї, як жива істота, що знає наші секрети. Я скидаю під столом червоні туфлі, ті самі, які купив мені Сашко. Вірка розливає чай і прискіпується до мене. Погано спиш? А що таке? Маску пробувала? Яку маску? Я вже не розумію, хто запитує, хто відповідає. Маску, яку я тобі давала, забула чи що? А, забула. Сьогодні зроблю. По акулячому плавнику під кожне око. Там така волога шматочка на все обличчя і шию. Подивись на себе. Темні коло під очима. На моєму горнятку качки летять. Подібне бачили у мисливському будиночку, де ми були із Сашком. Цукерки бери, каже Вірка. Гірко мені, Вірко. Віршами заговорила. Звучить комічно, але ми навіть не усміхаємось. Пустка у серці аж свище. Десь палили листя. Ось так узяла б тебе за плечі. І як струсунула. Вірчин голос тремтить. Здається, вона справді зараз робить те, що обіцяє. Отак, почути замість слів розуміння і співчуття. Вірко, що Вірко? Сашко вчора тут сидів на твоєму місці, щоб ти знала. Я не зводила з неї очей. Що, запитує з нею? Поясни, каже, ти ж подруга. І я сказала. Вона від тебе намагається втекти, в роботу тікає, у справи, куди завгодно. Але нікуди вона не втече. Якби й хотіла щось сказати, не встигла б, бо Вірка не дала ні.
то все тобі викажу. Ти Сашка підозрюєш у тому, на що сама підсвідомо здатна. Я не вірила своїм вухам. Але Вірку вже ніщо не могло спинити. Саме так. Хто підозрює іншого у брехні, сам за собою такий гріх має. Тому таке звинувачення першим на думку спадає. Ревнивий сам не без гріха. Жадібний у захланності всім дорікає. Є, звичайно, винятки, але це правило. Подивись довкола, побачиш, що я маю рацію. І що такого побачила ти в Сашкові чи біля нього? Молоду дівчину, з якою він тобі як не зраджує зараз, то зрадить у майбутньому. Так? Скажи, так ти подумала. І це означає, що якби він був старший за тебе, то поява біля тебе молодшого чоловіка була б небезпекою для нього. Для кого? Для Сашка. Ти не впевнена в своїй поведінці у такій ситуації. Або я не розумію твої думки, або мені треба подумати про те, що ти тут зараз видала. Ось і ось подумай. Але чесно дай собі відповідь, чому ти повернула оглоблі, чого ти боїшся, і чи варто бути такою гордячкою. А це ще один твій гріх. Гордощі? Гординя. Ото грішниця. З усіх боків грішниця, хоч як глянь. І це ще не головний гріх. Кохання вбити, ось де гріх. Сашко мені теж казав, що усім ти йому люба, але гординя твоя? Ніколи б не подумала, що ти з кимось здатна обговорювати мене поза очі. Не з кимось, а з Сашком. І я тобі не переповідатиму, що він мені казав. Він справжній. Ти будеш останньою дуриндою, якщо й далі втікатимеш. Ти що думала, у вас усе життя минатиме в подорожах та піднесенні? Скажу тобі, що він насправді доросліший за тебе. І, вибач, розумніший. Він терплячий, вміє чекати. Коли він пішов, я подумала, дав би Бог тобі таке терпіння і таке вміння чекати. Наступного разу, коли ви поміняєтесь ролями, що? Розмова підійшла до найсокровеннішого місця. Ніщо не могло мене зараз зупинити. Я стояла перед відкриттям. Ще трошки і знатиму через Вірку та її мудру душу щось дуже важливе. Але сильний запах паленого листя зупинив нас. І не листя це виявилося. Бо почувся лемент. Двоє чоловіків пробігли за воротами, на вулиці щось відбувалося. Ми поспішили до воріт. Третя хата від Вірки тріщала і диміла. Вогонь ширився з боку веранди, а з протилежного через прочинену квартирку валив сірий дим. Люди метушились навколо. «О, Господи!» – зойкнула Вірка. «Бабляки горять!» За кілька секунд опинились на сусідньому подвір'ї. Швидку викликали. Вірка вхопила за руку перелякану товстулю. «Тобто як її?» «Пожежну! Пожежну! Викликали?» «Так!» – жінка хлипала, порпаючись у торбинці. Тоді вийняла нарешті ключі з м'якою іграшкою замість брелика. Її пакети з продуктами на траві. З одного висипалися глазуровані пряники. «Там мама з татом!» «Давай шланг! Або що маєш?» – кричав якийсь чоловік до іншого. «Тут відрами вже нічого не вдієш. Та де ж вони до дідька? Ану, дзвони ще раз!» Через двері зайти вже не можна було. Всю веранду охопило полум'я. Жінка, що плакала, перевалюючись, оббігла хату, вихопила з кубки поскладеної цегли одну і жбурнула у вікно. Задзвеніла розбита шибка. З кімнати повалив дим. «Мамо! Тату!» покликала жінка фальцетом. Її голос зривався і тремтів. «За цими вікнами? Там!» – уже вголос ридала жінка, не випускаючи з рук сумки.
Легкої куртки не знімаю, натуральна тканина, ще й волога, хай буде. Вікна, на щастя, низькі. Просунула руку через розбиту шибу, намацала кляму, повернула її і потягнула раму до себе. У кімнаті за димом нічого не видно. У ніс вдарив їдучий запах, очі ріже. Коліно порізала. З надвору тиша. Всі голоси змокли. Лиш чути, як тріщить вогонь через стіну. Дихати нічим. Комір гольфа спереду залишився, на жаль, майже сухим. Підняла його як маску на обличчя. Закашлявшись, пішла по стіні, перебираючи руками. Дим смердючий, темний, мало не збила зі стіни старе фото господарів. Де ж вони, ті люди? Гей, хто тут є? За густою димовою завісою хтось застогнав. Де ви? Голос мій тремтів. Де ви? Не мовчіть! Пішла на звук, кашлюючи та водячи перед собою руками, як сліпа. Наткнулася на спинку ліжка, подушка, і відсмикнула руку, відчувши під пальцями ніс та вуха. Суха кістлява рука вчепилась у мене. Я голосно скрикнула, і нерви здали. Обливаючись слізьми, спробувала зрушити діда з місця. «Устати можете?» Дід стискав мені руку, намагаючись сісти. Нахилилась до нього, тут було легше дихати. Зрозуміло. Знову нахилилась, тепер вже майже до підлоги. Немов вирішила зробити зарядку і зробила там вдих. Внизу і дихалось легше, і було краще видно. Біля м'якого крісла ноги в грубих шкарпетках. Права нога тремтіла, жива. Бабці намагалась встати. Тепер і діда, і бабу звідси чим швидше. «Та вставайте ж!» – прикрикнула на старого, потягнула його на себе. Він закашлявся і сів на ліжку. «Можете йти? Ви чуєте мене?» Дід кахикав, боляче вчепившись мені у плече. Шарудіння, кашель і чиїсь руки вже допомагають мені підвести діда на ноги. Це та сама товстуха, донька старих, вчасно. Куценького дідка ноги не тримають, висить на наших руках незграбним лантухом, ледве вдвох дотягли його до вікна. Перехилили через підвіконня, і його вже підхоплюють, тягнуть на себе. Роблю кілька глибоких вдихів, висунувшись з вікна, всі зайняті ділом. Він випав з вікна на руки людей. Назад у кімнату. Ледве знайшла крісло. Воно ніби посунулось у цьому брудному тумані. Бабуся мовчить. Обхопила її попід руки. «Стефо!» – озвалась вона. Я потягнула її, ступаючи боком. Звідки сили взялись? З вікна назустріч уже тягнулися руки. «А Стефа де?» – запитав хтось. У голові паморочилось. Я зайшлася в кашлі. У грудях склом шкребло. Спробувала віддихатись. Ще гірше стало. «Стефа у кімнаті!» – той самий голос. Здалеку почувся звук сирени. До нас мчала пожежна машина. Риву у голос. Повертаюсь у кімнату, кличу. Тиша. Присіла, просуваюсь на упочіпки, нишпорячи руками перед собою. А тоді зовсім стаю на коліна і повзу. Де ж та Стефа? І наштовхуюсь на неї. Вона лежить безформним горбком, вивернувши ноги. Я лиха на неї. Злість потруює мої сили. Тягну її по підлозі, біля вікна роблю потужний ривок, перекидаючи огрядне тіло через підвіконня. І бачу, як пожежники розмотують рукав, бачу край колодязя, глазуровані пряники у траві і свої червоні туфлі. Один на боці, другий шпилькою догори. Зараз вони мені їх водою позливають, і це останнє, що я встигаю.
довго і кріпко стояли облогою, ціле літо минуло під стінами із коростеня. Надійна міська огорожа з губезних колод, з кори стіни, виявилася нездоланною. Місто-фортеця на кам'яній основі відбувало приступ за приступом, допоки не втихомирились ольжені вої. Ворожі зайди не змогли взяти місто. Місто не могло скинути з себе виснажливу облогу. Десятки уважних очей зі шпарок і бійниць міських мурів спостерігали за табором неприятеля. Страшні речі передавали з вуст в уста про княгиню, яка донедавна в Києві послів приймала від древлянського князя Мала, а тепер сама прийшла. І як приймала? Лагідно припросила, землею нагодувала, вогнем напоїла. Древляни або ж древи, як називали їх у Києві, тримали відповідь за страту великого князя Ігоря. Але й Ольга мала розуміти, саме від Ігоря почалася кривава колотнеча, від його несправедливих вимог до своїх підданих. Не варто було йому, стягнувши з древлян звичну данину, рушати ще й з збором поголовного податку, а після цього надумати взяти ще. Не сила була терпіти древам, далі величезний побір. Серед дружинників Ігоря трапились захланники, які штовхали князя до нових стягнень. Але знайшлися й інші, що радили вступитися і нагадували. Коли добираєтеся хтось до сьомої шкіри, тоді і найлагідніші створіння перетворюються на звірів. Присоромив їх Ігор. Хто боїться, нехай додому їде. І, відправивши до Києва основну свою дружину, повернувся з невеликим загоном по додаткову данину. Древлянський князь Мал, який нещодавно гостинно приймав князя Київського, зачувши про повернення свого зверхника, упав у лють. Гнів засліпив спокійний древський розум, мовив: коли вовк унадиться між вівці, то виносить усі отару, поки не вб'ють його. Однак і тут далася ознаки древлянська вдача. Перше вислав на зустріч князю послів з нагадуванням: ти взяв дань, повертайся додому. Князь Ігор відповів послам: не мій намісник мав князю тут, а я, мене маєте слухати. І судили древи Ігоря страшним судом. Воїв його побили, князі прив'язали ногами до вершин двох нахилених дерев і відпустили. Коли ж отямились, відправили до вдови Ольги послів кликати княгиню за жону князеві Малу. Перших древлянських послів Ольга веліла зустріти поштиво, посадити у дерев'яний човен, нести на руках до великокняжого терема, за яким їх чекала глибока яма. «Чи добре приймаю вас?» – запитала, стоячи на її краю і похитуючи золотими колтами на скронях. Усміхнулась лагідно. Веліла засипати гостей землею. Для других послів княгиня-удовиця веліла розтопити баню. Тоді розпорядилася приперти двері й вікна і спалити зайд. А тоді і сама вирушила з дружиною, куди її кликали древи. І справивши тризну на місці загибелі лада свого, насипавши високий курган, замирилась із древлянами. Щедро пригостили їх хмільними медами і веліла всіх перебити. Потрійним кривавим оброком намагалася Ольга втамувати свою жадобу відплати. Давній закон кривавої помсти не давав їй спокою, а хто присягнувся помститись, вже не міг відступитися, бо злам присяги – своя кара, смерть у вогні. І от літо під стіною.
Ольга повторила умову. Не так данина важлива, як доказ того, що кожен двір погоджується з її пропозицією. Вона мусить отримати знак послуху, перш ніж покладе край непомірним зборам. «Розумію», – мовила Ольга, поклавши праву долоню на срібний шийний обруч, що вибухові гніву древлян передувала знемога від надмірного полюддя. «Тож повернімося до попередніх домовленостей і скріпимо нашу угоду голубиною даниною. І я відступлю від іскоростення». Правиця на гривні виглядала як переконлива обіцянка. Великі дерев'яні кліті одну за одною встановили на підводи. Колеса вгрузили у дорожню пилюку, залишаючи на тракті сліди. За новенькими наспіх збитими решітками з терпким запахом сирої деревини билися сизі птахи. Посланці мовчки вклонилися Ользі і її малому синові Святославові, старшим і молодшим дружинникам, та й повернули до воріт. Лишилося вийти на мури, припасти до бійниць і стежити, як рушить княжий передній загін, як зриплять вози з дивною даниною, як здійметься курява за кіньми та ратниками на битому шляху. Гаврило з Майків, молодший охоронець, який щойно заступив на варту на східній вежі, з цікавістю дивився, як чужинці збираються покинути передмістя, але чомусь ще зволікають. У нього виникла дурна думка, від якої він навіть гигикнув у голос, що княжі холопи, перш ніж їхати, взялися перераховувати голубів. Незрозумілий рух відбувався біля клітей. І чи то якась роззява випадково відкрила дверцята, не встигнувши накинути гачок, чи ще щось там сталося. Але зграйка птахів видерлася із неволі в небо. Гаврило бачив, як у ранніх сутінках лопотять крилами чубаті, повертаються додому. До лапок голубів було щось прив'язане, або кожен вилетів на волю з уривком мотузки. Цього не встиг як слід роздивитися, хоча птахи пролетіли над його головою. Це було щось схоже на пучки куделі. Один з птахів сів на внутрішню стіну, Гаврило спритно підскочивши, смикнув за нитку, і переляканий голуб забився у нього в руках. До лапки пташки хтось прив'язав просмолене і просякнуте сіркою клоччя. З нього струменіла тоненька цівочка диму. Гаврило здивувався так, що на мить забув, де він і чого сюди поставлений. Пальці розтиснулись, голуб випорхнув з рук і майнув до маленького віконечка під соломяною стріхою неподалік в'їзної брами. У грудях похололо, від страшної здогадки по спині прокотилася крижана хвиля. «Егей!» – гукнув щосили Гаврило. Озирнувся, шукаючи свого напарника Остапа, старшого і досвідченішого, не сила самому дати раду з навалою вражень. Це ж Остап запевняв його, що Ольга із воями нічого із скоростенцям облогою не вдіють, що води й харчів за міською стіною вистачить ще на один день. А от довелося після виснажливих місяців облоги йти до Ольги на уклін, приставати на її дивацькі вимоги, шукаючи на свою голову погибель. Заскочений Остап уже й сам мружив очі, переводив погляд від рожево-сизих птахів у передвечірньому небі на кліті під деревами, а тоді на стріхи, де вже хазяйнували червоні язики полум'я.
як засяє тремтливий рожево-білий вогонь у ватрі, як на живій уже посивілій поверхні раз у раз спалахували червоні квіти, розкриваючи і згортаючи свої пелюстки. Скинувши з плечей легке корзно, Ольга терпляче чекала, поки ворожбит розтулить уста. Не для того вона покинула терем великокняжий, аби виявляти нетерплячість у халупі знахаря. Проте старець мовчав. Обмежився дотепер кількома словами. Попросив княгиню взяти у білі руки три поліна і підкинути у вогонь одне за другим. А тоді простягнув у жмутик сухого рум'янку і трохи згодом полину. Клади на вогонь. Вся розмова. Нарешті старець відірвався від споглядання того, як жевріє вугілля, ковтаючи сухі трави, і глянув на Ольгу. «Хто терпен, той спасен. Безмежне море терпіння знадобиться тобі заради вічного спасіння. Терплячішу за мене важко відшукати, не же буде». Старець повільно погладив білу бороду. «Людина часто помиляється щодо себе, княгине. Легше уздріти колір очей сарни з протилежного берега річки, аніж побачити себе самого, збагнути, який ти є та на що здатний. Не у думках своїх, у діях. Знаю, яка я є, не же буде. Переконалася не раз, на що здатна. Не заради цього прийшла сюди. Бажання побачити своє майбутнє привело до тебе. Хочу залишити минуле в минулому, не сили його далі нести і зазирнути у день прийдешній. Яку долю провіщаєш мені, волхве? Майбутнє вже існує. Чи впевнена ти, що хочеш його знати, княгине? Кажи, тобі, Ольго, доведеться зробити те, задля чого ти прийшла на цей світ. Сама ось-ось це зрозумієш. Великі справи і великі гріхи тягнутимуться за тобою небесною кометою. Пізнаєш суетність земної величі і відійдеш у поважному віці, встигнувши все. Старий замовк, прозорі як вода, очі спокійно дивились на Ольгу. «Що ще сказав тобі вогонь, старче? На тобі гріх страшний і велика спокута. Досить про деревів. Нема чого про них згадувати. Вони уже ніколи не наберуться сили. Примучить дерево – не та заслуга, на яку спиратимешся далі. Не їхня вина, що Ігор слухав лихих дорадників. Сказала досить. У цьому не потребую твоїх порад». Старець перевів дух і заговорив знову. «У справах своїх не чекай від сина Святослава розуміння і підтримки. Маєш у собі більше охоти до ведення господарки, аніж до діла ратного. То й тримайся. А Святослав здобуде славу у бою, додасть до свого імені нове ім'я, хоробрий, буде славним войовником. Не різнитиметься від своїх дружинників ані одягом, ані способом життя. Лише з поведінки його буде видно, хто найстарший серед них. І вони казатимуть: де ти, княже, там і ми. Тобі ж судиться інше. Підтримку ділам своїм знайдеш в одному із внуків. Від тебе на Русі зайдуть великі зміни. А внук твій Володимир зробить те, на що зусиль твоїх забракне. Він теж ревно прагнутиме одну правду скрізь держати. Усі твої діла і великі, і ганебні. Серед потомків твоїх будуть згодом викривлені. Часом. Іди не в пізнання. Але це не повинно тебе зупинити.
у терем великокняжий. Поки не вихолила остання жаринка, не відводив старець погляду від сполохів на вуглинах. Він не сказав Ользі, що син її Святослав паде в бою. Бачив голову його із золотим кульчиком у лівому вусі, зовсім голо, але й жмутом волосся, що звисав з одного боку. Після останнього бою головаця зодягнеться в золото. Переможець зробить з черепа Святослава золоту чашу із написом «Хто чужого шукає, своє втрачає». І навіть словом не смів обмовитись мудрий волхв про те, що історія древів не закінчилася спаленням столиці і скоростення. Навіть у найдивнішому видінні не могла б побачити Ольга того, що, покаравши на смерть старшин охопленого полум'ям міста, стративши одних, роздавши в рабство інших, їй не вдасться поквитатися з древлянською кров'ю. Настане час, і донька древлянського князя Мала, маленька дівчинка, яку вона взяла собі в служниці, стане матір'ю Володимира, сина Святославового. У жилах великого князя Володимира, улюбленого внука Ольженого, зілється кров його дідів, київського князя Ігоря та древлянського князя Мала. Повернення. Лежала на холодному морському дні, і мені було добре в застиглому спокої мертвої тиші. Приємна скутість, абсолютна самотність, але бітли співали трохи повільніше, аніж зазвичай. Музика щодалі то більше бентежила мене. Основну тему вів саксофон. Кожною нотою торкався душі, оголеної, беззахисної. Вона була відкрита, як кришка рояля, на якому ніхто не грав. І кожен звук саксофона торкався мовчазних струн. Несподіваний виходив дует. «Гей, Джуди, не журись! Візьми сумну пісню, спробуй зробити з неї щось путнє. Чуєш, Джуде, не намагайся звалити увесь світ на свої плечі». Хвилі музики заколисували, я піднімалась вище і вище, далі і далі від холодного піску, схожого на льодову пустелю, ближче і ближче до сріблястої поверхні води, де стрибали сонячні зайчики. Голоси, темрява і голоси. Мама, Сашко, хтось чужий, розмовляють. Покликала їх. Закричала щосили, не чують, розмовляють. Мама про медсестру і кисневу маску, Сашко мамі, чадний газ, чужий голос, гостре отруєння. Знов Сашко, найкращий засіб від подразнення дихальних шляхів, якісь беззмістовні уривки. Зараз пройдуть повз мене, а я лежу у рівчаку, накрита чимось темним і важким, і не маю чим дихати. «Гей, це я!» – гукаю щосили. «Мамо! Сашко, я тут!» Замість власного голосу чую слабкий стогін. Тиша. І заговорили всі одночасно. Нарешті бачу обличчя і білу стелю. Де ми? І що це закриває мені рот та ніс? Мені ж у цьому важко дихати. Ні-ні, не рухайте. Вам так легше дихати. Так треба. Відвела мою руку жінка в білому халаті. Не рухайте. Пити. Звільнили від намордника. І з ним було зле, і без нього недобре. У грудях застрягла суха драпочка. Угору від згину руки до штатива крапельниці тягнулася прозора трубочка. Мабуть, я заснула ненадовго. Бо коли знову розплющила очі, побачила їх усіх. Моїх дівчат, маму, Сашка. Згадала пожежу, розривілася.
що пройшла на відстані одного вдиху від справжньої небезпеки. Бачу біля себе живих і здорових моїх і дякую долі, що вони зараз плачуть від щастя, а не від горя. І я рюмсаю від всього пережитого, мов налякана дитина. І знаю про себе одну правду – непоясненну, нелогічну, необговорювану. І правда ця полягає ось у чому. От знову задимлена кімната. Розгублені люди метушаться під вікнами, викликаючи рятувальників. А за димовою завісою двоє інвалідів, невідомо чи живі. А якщо живі, то чи виживуть? І скільки їм суджено ще днів, місяців чи років? І чи тішитиме їх життя, і їхня донька стовбичить поруч, коперсається в своїй сумці? Я озираюся на колодязь у пошуках відра з водою. Бачу, що воно повне, і знову йду до нього, радіючи, пощастило. Варто лише заплющити очі, знову скаче шалене полум'я. Тріщить вогонь, голуби б'ють крилами в небі, яке затягує чорний дим. Б'ється в серці пам'ять вічної душі, намагається нагадати щось дуже важливе через тих, хто може прийняти потужний імпульс через то, що століть. Слухняно ковтаю бульйон, забравши у Вірки ложку. Зробили з мене інваліда. Вона сидить із серветками поруч, розклавши на тарілці домашні пампухи з трояндовим варенням. Хвалиться. Бачиш, які рівненькі кільця посередині. Термос з чаєм на поготові. Будь-яка примха. А останні новини такі. Старі бабляки, уже як два цвяшки, хоч і наковталися чадного газу. Що то значить старий гард? А от Стефі їхній гірше. Хоч і молодше, і здоров'я більше. І у задимленій кімнаті була недовго. А бач, саме їй довелося робити серцево-легеневу реанімацію. Вірка не змовкає ні на півхвилини. А тобі прописане дихання киснем. Їм, щоправда, теж. Але тобі тривале дихання киснем. У тебе, лікар сказав, спостерігалась найпомітніша сплутаність свідомості. Вірка забирає у мене ложку, простягає серветку, тож не ображайся. Кисневу маску доведеться зараз повернути на обличчя. Наші редакційні рвуться провідати. Особливо знаєш хто? Ніколи не здогадаєшся. Кемпінський. Та знаю, що ти проти. Кажу усім, не бентежте її, дайте спокій. Увечері тато з мамою пішли, забравши Ань-Янь. Сашко пошепотів з медсестрою. І коли вона причинила за собою двері, сказав, невчасно, звичайно, але з тобою не уторопаєш, де вчасно, а де ні. Тому так, відірвався від підвіконня, на яке щойно спирався. Сюрприз. Я спостерігала за ним з ліжка, напівсидячи, з висоти двох домашніх, підіткнутих під спину подушок. Клацнув замок футляра, тьмяно зблиснуло вигнуте тіло саксофона. Оце так справді сюрприз. Що він з ним робитиме? Осінь за вікном жбурнула у скло жменю дрібного мідного листя навкіс. Воно сухо шкрябнуло по шибці. Таким був перший акорд. Сашко підніс інструмент до губ. Трошки уповільненіше від оригіналу мелодія. Мої улюблені бітли. Я чула їх у вісні. Вони тягнули мене у повітряній бульбашці до поверхні води. Вели за собою до сонця і вітру. Дряпучі пазурі в грудях попустили хватку. Гаряча хвиля любові до життя пульсувала у горлі. Мелодія замовкла. «Шок з сезону», – сказала я. Він підкреслено кумедно нахилив голову. Так реагує із